представниця гуртка школи журналістів Слобожанського ліцею, як вас? Я Шишковиця Анна, учениця 11 класу фінансово-економічного ліцею. Чи було у вас таке, що ви просто хотіли все кинути, сказати ні, я не буду всьому брати участь, все, я пішла? Ну, знаєте, такої істерики в цьому плані взагалі не було. Ну, навпаки, ну, знаєте, я так хотіла, я прагнула, щоб всім все довести, що я дійсно обізнана людина, дійсно в своїй темі певним чином є фахівцем. Та тому такого плану істерик не було. А яку саме тему ви обрали для вашої наукової роботи? Так, попереднього року моєю темою була теоретико-методичні підходи до управління державним боргом України. Чому саме ця тема? Ну, адже вона є досить актуальною. Зараз взагалі ведуться дискусії, там, наприклад, чи існує ця піраміда ОВДП, чи такий значний в Україні борг. Який він порівняно з державними боргами інших країн. Тому і була обрана саме ця тема. Ну, ось ви перемогли, а що для вас значить ця перемога? Так, ну, певним чином я довела собі, що я щось можу, що я чогось варта. Та це певна мотивація цього року вже писати роботу наступну з іншою темою. Так. А що мотивувало вас писати роботу саме на цю тему? На попередню, так? Так. Мотивувало... Або хто, може? Мотивувало і вчителі, і науковий керівник, і взагалі викладачі в Малій академії наук. Так, і не давали мені опускати руки в тяжкі моменти. Чи могли б ви нам усім розказати свій маленький секрет успіху? О, успіх? Ви так це називаєте? Так. Так, взагалі, погоджуватися, брати участь в усьому, ніколи не здаватися, та йти вперед, незважаючи ні на що і ні на кого. А що ви можете порадити тим манівцям, які будуть захищати свою роботу у 2022 році? Ну, трошки хвилюватися, але лише трошки. Тому що хвилювання може стати на заваді. Та обирати ту тему, яка дійсно цікава для них самих, адже там, місяцями досліджувати ту сферу, яка тобі не цікава, знаєте, буде так не дуже для душі. Тому, ну, і, звичайно, спробувати себе у конкурсі захисту, адже завжди потрібно пробувати себе в чомусь новому. Так, дякую вам за ваші відповіді і бажаю вам досягти всього, чого ви мрієте. Дякую вам.